де сон дріма, де клопот і турбот нема. З нами казка жива і бабуся сова пісню ковалі нам. Доброго вечора, малята! Привіт, хлопчики та дівчатка! За вікном розкішно цвітуть вишні та яблуні. Мені хочеться милуватися та вдихати аромат їхніх квітів. А тобі, Улясочко? Ну, мені теж хочеться, тітю Валю, тільки я от, знаєте, боюсь! А чому? А тому, що над ними літає стільки бджіл! А ну якийсь захочеться вжалити мене, га? Не вигадуй. Ти ж знаєш, бджоли просто так не кусають. А не просто так. Це як тоді, га? Це коли ти бджілку зачепити захочеш. Наприклад, у долонях зажати або відмахнутися від неї і тим самим налякати бідолашну. Тільки тоді, Улясочко, бджоли йдуть у наступ та жалять. А інакше ніяк не йдуть, точно? Точно. Ну, гаразд. Тетю Валі, то я тоді піду, понюхаю цвіт. Добре, але спершу ж казку прослухай. Про те, як яблунька не послухалась. Казку? Так. Яблуня не послухалась? Так. Тетю Валю, та хіба дерева неслухняними можуть бути? А давай, я тобі розкажу. Росла собі, дітки, розкішна яблунька-дичка на самому краю села. Кожного ранку зацвітала вона білим цвітом разом із іншими яблуньками-подругами, що росли понад дорогою в село. Яблунька змужніла, згодом відлетіло її зернятко в траву поруч і проросло навесні зеленим парустком. Щороку підіймався пагінець той все вище і вище, гілочки розправляв, як пташечка крила, і врешті якоїсь весни сусідні деревця побачили поруч себе струнку, молоду яблуньку. Вона швидко потяглася до сонця, почала розпускати бруньки для цвіту. Мати яблунька-дичка почала прохати юну доньку-яблуньку не поспішати розпускати квіти, адже ще будуть весняні морози. Опечуть вони ранній цвіт. Що вже посестри яблуньки пізніх сортів, та й ті застерігали юнку від раннього цвітіння. Весняні морози не будуть ніжними, а холодним вітром розкидають і затопчуть твій ранній цвіт. Та не зважала самовпевнена молода дичка на прохання старших. Надіялась обдурити весняні холоди. Розпустила дітки ніжний цвіт, вкрилася ним від початку розгалуження гілок до самого вершечка, як наречена. Залишалася серед ще чорних після зими дерев. Кілька днів красувалася юна дичка, та ось одного дня налетіли холодні вітри. Кинулись вони на білосніжну красуню і почали шматувати на ній цвіт. На ранок ніхто не впізнав понівечену яблуньку. Не тільки пелюстки, а й молоді пагони були сплюндровані. Загинув дітки ніжний цвіт. Настало літо, на деревах зазеленіло листя, між ними вже виблискували стиглі плоди. Яблуні усі гордилися багатим урожаєм і з задоволенням ділилися плодами з перехожими. Тільки одна юна яблунька-дичка була безплідною. Ще довго затягуватимуться її рани на молодій кроні від весняних колючих морозів. Ще довго болітиме її душа від того, що знівечила свою молодість. Не послухала порад ні матері дички, ні її подруг. Ого, то ось як буває з тими, хто не слухається. А ти, Улясочко, завжди слухаєшся? Завжди, мабуть. Молодець. Думаю, що і наші маленькі глядачі теж дослухаються до материнських порад. А якщо ні... Тоді згадайте, дітки, що буває з неслухняними. Да,
Тетю Валю, я впевнена, що от я і наші глядачі завжди слухняні. А от чи можемо ми, як слухняні дітки, мультик ще глянути, га? Можемо, Улясочко, звісно, можемо. Ура! А потім після мультика, Улясочко, до ванної кімнати чистити зубки і тоді до ліжечок вкладатися. І люлі-люлі. Слухаюсь, тетю Валю. О, як добре. Спокійної ночі, друзі. Спокійної ночі, мої слухняненькі, мої хорошенькі. До речі, говорячи про надійність, де ж це Арон з тортом? Напевне, він поспішає повільно. Що? Арон повільно? Ніколи! Він просто запізнюється. Будь певен, на нього можна покластися. А поки ми чекаємо, чи не послухати нам пісеньку про надійність. Запишіть, будь ласка. Аж кілограм потрібний сардельок для жаркого, для овочевого рагуща сиру 2 кіло. Для піци також оливок ти принеси мені. Малини 2 стакани у фруктовий пиріг. Тобі довірю я, на тебе можна розраховувати. Знаєш, що усе знайдеш. Я список віддаю тобі, я знаю, що надійний ти. І все, що мені треба, принесеш. І все, що треба, точно принесеш. Мені цибулі треба для білого соте, а також арахісу для гострого фламбе. Ще часнику до супу я вкинути хотів і хліб нагодувати усіх, хто зголоднів. Тобі довірю я, на тебе можна розраховувати. Знаю, що усе знайдеш. Я список віддаю тобі, я знаю, що надійний ти. І все, що мені треба, принесеш. Тобі довірю я, на тебе можна розраховувати. Знаю, що усе знайдеш. Я список віддаю тобі, я знаю, що надійний ти. І все, що мені треба, принесеш. І все, що мені треба, принесеш. І все, що треба, точно принесеш. Смачного! Всім привіт, це я. Де ти ходиш? Ти давно вже мав бути тут. І де торт? Ти ж мав його принести. Арон, ти що, забув принести торта? Ні, нічого я не забув. Я не міг його донести. Він важкий. Матусю, занось торта. Вау! Нічого собі! Що це таке? Я ж обіцяв, що принесу. Здається, Арон дотримав слова. Молодець. Я не запізнився. І ти не забув, Байрон не забув. Гей, всі чули? Байрон не забув. Та не голосуйте ви так. Вже не дають порядній пташці виспатися власний день народження. Сюрприз. Оце сюрприз. З днем народження, Берда. О, дякую. Всім щиро дякую. Почнемо? Гарна ідея. Здається, Аарон і Байрон довели, що на них можна покластися. Надійні хлопці, як Ной. Саме такими ми і маємо бути. Надійними. Гаразд, не хочу прогавити свято. Дякую, що завітали сьогодні. Ласкаво просимо завжди, добре? Побачимось! За все добре! З днем народження, Бердо! До побачення! Ною, готуйся! У Біблії є чудова історія про чоловіка, якого звали Ной. Він зробив все саме так, як йому звелів Господь, незважаючи на те, що всі з нього сміялися.
Зараз ми послухаємо пісеньку, яка допоможе вам запам'ятати, що саме він зробив. Ною, ною, готуйся, знаю, що слухаєш ти. Ною, ною, готуйся, довго буде дощ іти. Ною, ною, готуйся, знаю, що слухаєш ти. Ною, ною, готуйся, довго буде дощ іти. Візьми дошки, корабель зроби. Будь готовий, піде дощ, щоб під час потопу він міг плисти. Будь готовий, піде дощ, попіклуйся про моїх тварин. Візьми з собою кожної по дві. Ною, ною, готуйся, знай, що слухаєш ти. Ною, ною, готуйся, довго буде дощ іти. Ною, ною, готуйся, знай, що слухаєш ти. Ною, ною, готуйся, довго буде дощ іти. Двері, вікна і дах зроби. Будь готовий, піде дощ, зроби, щоб він не пропускав води. Будь готовий, піде дощ, сім'ю з собою візьми. 40 днів і ночей побуде дощ іти. Ною, ною, готуйся, знай, що слухаєш ти. Ною, ною, готуйся, довго буде дощ іти. Ною, ною, готуйся, знай, що слухаєш ти. Ною, ною, готуйся, довго буде дощ іти. А люди думали, що то був жарт. Будь готовий, піде дощ, сміялися з нього, який дивак. Будь готовий, піде дощ, мной перейматись не став. Він робив те, що Господь сказав. Сказав він: ною, ною, готуйся, знай, що слухаєш ти. Ною, ною, готуйся, довго буде дощ іти. Ною, ною, готуйся, знай, що слухаєш ти. Ною, ною, готуйся, бо довго буде дощ іти.